Я хотів би зараз дати безпосередньо доручення по в цілому по країні, і в першу чергу це доручення стосується Міністерства внутрішніх справ України. Я звертаюсь також з проханням до Служби безпеки України і до всієї правоохоронної системи. Посилення заходів безпеки в країні перед травневими святами. Ситуація вкрай непроста, і тому захист і безпека громадян, боротьба з будь-якими проявами тероризму і сепаратизму, розслідування невідкладне вбивств, які були скоєні протягом останніх декількох днів. Це як громадянина Калашникова, так і громадянина Бузини. І превентивна робота по тому, щоб не допустити жодних провокацій, жодного загострення ситуації перед травневими святами. Немає сумнівів, що антиукраїнські сили будуть намагатись використати відзначення як 70-ліття завершення Другої світової війни, так і інші травневі свята з метою дестабілізації ситуації. В першу чергу Міністерство внутрішніх справ разом з всією правоохоронною системою під особливий контроль в кожній області. Вивести патрулі на вулиці, щоб людина могла підійти до нашого службовця у формі, отримати допомогу, щоб безпека і порядок громадян став зараз основним пріоритетом. Це персональна відповідальність кожного керівника силової структури в кожній області. Це персональна відповідальність всієї системи Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки Національної гвардії. Тому я звертаюсь до нашої правоохоронної системи вжити всіх заходів для посилення безпеки в містах, селах, районах, для боротьби з будь-якими терористичними проявами і терористичними організаціями, для недопущення ескалації ситуації і провокацій, для захисту українських громадян. Окремо також прошу МВС і Державну службу з надзвичайних ситуацій на наступний тиждень підготувати засідання Державної комісії з надзвичайних ситуацій. Міністерство внутрішніх справ провести окрему селекторну нараду з всіма керівниками обласних управлінь Міністерства внутрішніх справ і подати мені звіт до наступної середи. Також прошу проінформувати громадськість про хід розслідування кримінальних справ щодо вбивств, які були скоєні. Таке інформування здійснити відповідно до вимог кримінально-процесуального закону для того, щоб не порушувати таємницю слідства.